Є знижки представляють коко-знижки травня на Реліф. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко-знижки травня на нож Пафорте. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Ну, отже, продовжуємо. Світлана Рось, сімейний психолог. Ми раді бачити вас у нашій студії. Доєднуйтесь до нас. Доброго ранку. У нас є чарівний наш куточок, де ми будемо сьогодні спілкуватися. І ми насправді хочемо почати з опитування. Цього опитування, яке нас здивувало, значить, на замовлення фундації Олени Зеленської провели анкетування серед дітей 10-17 років у всіх куточках нашої країни, окрім, звичайно, окупованих територій. За результатами 71% дітей загалом вважає себе щасливими та самі можуть впоратися з труднощами. Мені здається, 71% дорослих самі не можуть впоратися з труднощами. Ну, а мене вразило особисто, що відповідь дітей зі Сходу були такі ж самі, в принципі, як і у дітей з інших регіонів, що не менш важливе для нас. Звідки у дітей ось ця неймовірна сила тримати цей опір? Ну, ми набагато сильніші, ніж нам здається, і наші діти набагато сильніші, ніж нам здається, не їм, а нам здається. Ми круті, ми це знаємо, і діти, ми знаємо, що вони дуже адаптивні. Я вивчала це дослідження, і для мене це були такі прекрасні результати, вони якраз про те, що ми йдемо в стан посттравматичного зростання. І найбільше мене вразило навіть не те, що діти відчувають себе суб'єктивно щасливими, а що вони можуть впоратися із складностями. Бо саме це означає, що я відчуваю свою силу. Травматизація, вона характеризується тим, що я відчуваю безпорадність. Якщо я можу впоратися із своїми складностями, я спираюся на себе. І це означає, що свято батьківства сьогодні, що і наші батьки, і всі дорослі створили умови, в яких діти можуть відновлюватись. Стан посттравматичного зростання. Для мене це як дзвіночок і як світло, що ми якийсь важкий момент пережили, і зараз почався момент зростання. Чи так це насправді? Мені дуже хочеться в це вірити. У нас є різні результати дослідження. В тому ж дослідженні є ознаки того, що у 44% дітей є ознаки стресу. Але ознаки – це не означає, що є чи буде ПТСР. І ми просто маємо все зробити для того, щоб у дитини була можливість опрацювати стресовий досвід. Ми часто дорослими питаємо один одного, що тобі треба для щастя, що ти хочеш, що тебе робить щасливим. І у нас зазвичай досить такі конкретні відповіді. Але ми вирішили питати дітей, що їх робить щасливим, що їм потрібно для щастя. Давайте подивимось. У свої 10 років Вова міркує про щастя досить по-дорослому. Мені здається, що щастя – це коли, по-перше, це коли можна знати, що твоя жінь – це, ну, її нічого не загрожає. Коли немає тривог, ось це не щастя. Коли є справедливість, коли всі живі, всі здорові. І це ще мир, це теж щастя. Поліна, ровесниця Володимира, запевняє, щастя – це в першу чергу про сім'ю. Коли в мене все добре, я ніколи не хворію, в мене є друзі, моя сім'я теж щаслива, і коли я з ними, мені дуже гарно, з ними разом. А для 9-річного Платона теж на першому місці близькі і трішки розваг. Це батьки, друзі, досягнення мрії. І ще я дуже люблю водні гірки, літо, спеку, день народження та повітряні кульки. Та свою молодшу сестричку. Дарині 10 років. Дівчина розповідає, для щастя їй багато не потрібно. Для мене щастя – це сім'я, друзі, теплота дому та мир в країні. Це дуже милі відповіді, особливо, коли водяні гірки звучать, і дітям хочеться розважатися, ну так, як в звичайні мирні часи. Чи змінилася відповідь от цих дітей, от зараз, під час війни, з відповідь дітей, які були до 22-го року? Стало менше матеріальних бажань.
менше телефонів, менше телефонів, гаджетів. Да, ми всі дорослі діти, ми відкочуємося до рівня своїх цінностей. Угу. І ви побачили, що діти зазвичай вони казали, що сім'я, родина. О, в школі у моєї доньки теж проводили таке опитування, там записують ролики в TikTok. І коли хлопчик сказав, що для мене щастя – це коли родина поруч, тут я попливла. А коли я у свою доньку питаю, що для тебе щастя, вона теж каже, я так хочу, щоб батько з війська прийшов у відпустку на випускний, хоча б на випускний, і басейн. Ой, це дуже мило. І діти мають залишатися дітьми під час війни. І ознака відновлення, коли ми їм дозволяємо радіти, і коли ми їм дозволяємо мріяти. Давайте більше зараз акцентуємо увагу саме на ось цих ознаках відновлення у дітей. Як батькам їх розпізнати? Бо ми живемо постійно під сиренами, травматичними новинами, але ці ознаки потрібно знати. Що це таке? У нас є такі однозначні і неочевидні ознаки. Наприклад, коли дитина повертається до вільної гри. Вільна гра – це коли дитина бере іграшки, і іграшки починають озвучує різними голосами. Вільна гра – це гра з відкритим сюжетом. Дитина може грати в цю гру тільки коли вона відновилася, тільки коли вона вийшла з-під впливу стресу. І дорослі також можуть гратися з дитиною, коли вони вже відчувають більше стійкості. Далі це цікавість. В той момент, коли ми знаходимося під дією кортизолу, ми не можемо бути цікавими, бо бути цікавими, щось вивчати – це небезпечно. Дія кортизолу – це означає під впливом стресу. Під впливом стресу. І дитина починає бігати, вона починає когось смикати, вона починає ставити питання, вона розширює можливості свої, коли вона просить дати нову їжу спробувати. Це теж така неочевидна ознака. Коли вона просить одягти щось нове, бо дитина в стані стресу їй безпечніше, коли вона ходить в одному і тому ж самому. А можна тепер тоді полярно, коли навпаки дитина, який ознак того, що дитина навпаки замикається і оцей стрес в неї починається? Коли у дитині є прояви нічних жахіть, коли ми бачимо, що вона чи в стані збудження, чи в стані сцепеніння, коли у неї почастішали істерики, коли вона не дозволяє собі щось робити нове і не відходить від батьків. Це часто можна помітити, тому що ці діти зазвичай замкнуті, колючі і навіть не підпускають часто, щоб обійматися. Так буває. І ви знаєте, ще ми маємо сказати, ви сказали слово «колючі», я за це зачепилася. Коли дитина відновлюється після досвіду стресу, вона має пройти через фазу агресії. Вона має пройти через стан колючості, бо ми знаємо, є реакції в стресу «бій, біжи, замри». Дитина відновлюється в зворотньому боці. Замри, біжи. І бій. І після фази завмирання вона буде активною, вона може бути агресивною, і це нормально, але відновлюється вона в наших обіймах. В наших обіймах, і треба цю колючість теж сприйняти. Дуже коротко про те, які ознаки у батьків мають бути, бо батькам теж треба бути стресостійкими, тільки такі батьки зможуть допомогти відновити своїх дітей. Сьогодні у нас свято батьківства в тому числі. Перше, в стані стресу ми забуваємо про свої потреби, ми просто не відчуваємо, що нам потрібно. І ми себе запитуємо, що я зараз хочу? Я хочу пити, я хочу їсти, я хочу потягтись. Наступне, нам точно потрібні інформаційні детокси, бо ми постійно проживаємо вторинну травматизацію. Це обов'язково. Зараз час, коли нам потрібно навчитися просити про допомогу, приймати допомогу обов'язково. А ще час, коли треба знати практичні навички того, як стрес перетворити на свій досвід і позбутися його. Тому ми знаємо, що ви сьогодні підготували таку практичну гру, яку ми втілимо в життя, і для цього запросили сюди. Запросили сюди експерта. Сина свого. Спеціальний наш експерт. Андрійко, йому 5 років. Проходь сюди сину, це мій наймолодший із 4. Тому будемо проходити тестувальне опитування після невеличкої паузи. Наживо тут в студії. Привіт, сину. Смачно тобі? Гра тест, авторська гра, ваша гра, вами розроблена. Але в мене одразу питання, який вік дитини підходить під цю гру? Тобі 5, ти підходиш. З 2 і до безкінечності. Ось ця гра для дітей і дорослих. Тоді закликайте дітей, якщо вони десь в сусідніх кімнатах, щоб вони теж підтягувалися і ви теж зможете пограти. Давайте, будь ласка, правила. І ще нам потрібно дізнатися правила гри і яка основна задача цієї гри, на що вона спрямована? Ця гра називається «Обійманці».
вона знаходиться в вільному доступі, вона в вільному для завантаження, можна просто завантажити. Угу. Є 12 карток з різними обіймами і ще розгортки для поробок. Угу. Коли я їх вигадувала, якраз був початок повномасштабної війни, я розуміла, що нашим дітям потрібно щось, щоб давало можливість розслабитися. А батьків потрібні інструменти, бо вони самі були в стані стресу. В стані стресу, а тут фантазія не працює, ти не знаєш, як правильно це робити. І ми знаємо, що близькість зцілює, ми знаємо, що тілесний контакт допомагає нам розслабитися, зняти напругу як мінімум з м'язів і відчути кордони, більше відчуття кордонів додати. Але коли ми знаходимося в стані стресу, ми дуже чутливі до доторків. І з одного боку, ми потребуємо контакту тілесного, а з другого, ми дуже чутливі до дистанції в контакту. Uh-huh. Ну і, наприклад, коли я підходжу до незнайомої людини, дитини, я не можу одразу торкнутися, але я можу запропонувати, якщо я хочу обійняти когось, я можу запропонувати, наприклад. Давай пограємо з тобою. Можна я тобі запропоную? Тут написано «мишачі обіймишки». Ми все запакували, дітям легше ідентифікуватися з тваринами, особливо дітям до 7 років. Тобто треба обійматися як мишки? Як миш, а я покажу, тут є інструкція, мишачі обіймишки і як клоуни. Можна я з тобою, мама з тобою обійметься як мишки, нам потребно мізинчиками ось так сіпитися. Це не обов'язково обійми. Давай. Отак як мишки хвостиками. Привіт. Ти обіймаєш мене сильно. Сильно. Це ніби твій хвостик маленький і мій. І це про відчуття близькості, але для чутливої мами, яка не може витримати зараз, яка зараз не може витримати контакту тісного, і для дитини це більш безпечно, і це повага для кордонів. Чи, наприклад, обійми рибок. Обійми рибок – це взагалі може бути так. А як? Безконтактно. Обійми – це не тільки про те, що ми обіймаємо тілом. Це про те, що ми дивимося один на одного і робимо так. Давай, чи робимо? Чи робимо так? Іди сюди, як рибка котику. Вставай, сину. Сину, стой. Чи ти така рибка? Смугасна. Така рибка ось он вам і показує. Чи, наприклад, обійми. Чи може рибка бути? Поплила. У нас свободна дитина, вільна дитина, яка може обійматися з ким захоче. Ми з вами можемо показати. Чи, наприклад, важлива ця вправа обіймасики кінгуру. Коли дитина знаходиться в стані стресу і вона дається обіймати, ми її беремо собі на руки і показуємо, що я зараз, ти наче до мене в кишеньку повертаєшся. Ви знаєте, пані Світлано, от ви показала саме ось цю картку, хай вони тут лежать, щоб ми могли їх побачити, наприклад, ось тут, Саш, попрошу тебе трішки розкласти. Ось ця картка з кінгуру, вона нагадала мені те, як почав просити обійматися Андрійко. Він в якийсь період казав, залазив мені на руки, давай ми покажемо сину, залазив на руки і казав, мама, а ти можеш мене сильно-сильно притиснути? Давай покажемо, як ми це робили. Ми так сильно-сильно притискали його, так як могла. А він намагався вилізти з цих обіймів. І каже, можеш так сильно, щоб я пручався. І от мені треба було його стиснути, а йому було приємно це, і він намагався якось ніби трішки звільнитися. Аж хрюснула спина. Андрійко вигадав психотерапевтичну практику, яку я використовую у себе в практичній роботі. Uh-huh. І особливо зараз дуже важливо, що ви саме про це сказали. Що ми обіймаємо дитину з тією силою. Обіймашки мавпочек. Обіймаємо з тією силою, яка для дитини комфортна. Але для дитини, яка відчула і колись стан безпорадності, для неї важливо не тільки обійми, а іноді, коли вона може вийти із ситуації. А це ще, мені здається, такий момент, коли вона випробовує себе на міцність, наскільки я в складній ситуації дійсно можу витягнути ручки і звільнитися від цього. Інколи ми граємо в гру, це не обійманці, це продовження буде, гра «Мишоловка». Коли я кажу дитині, що зараз я тебе хапаю в мишоловку, а ти можеш вирватись. Ну, звичайно, я стискаю так, щоб дитина могла вирватись, але щоб вона відчувала, щоб вона могла попручатися. Пані Світлана, нам треба зробити паузу, бо ще півгодини ми хочемо почути актуальні новини і передаємо слово команді ТСН та Соломії Вітвіській.